Наталія Стешина опановує професію трактористки. Каже, прийшла на курси, адже в майбутньому бачить себе за роботою в полі. Поки живе за рахунок невеличкої власної ферми. Хочеться ще й щось новеньке спробувати, те, що спробувати, а ще й така можливість, як зараз дефіцит водіїв, то хтось це має робити. Це все поки що нове, воно все цікаво, габарити, це все треба враховувати. Тобто розумієш, що це дуже велика машина, що вона дуже важка і помилок техніка не пробачає. Ще одна учениця Наталія Силкіна каже, опанувати техніку вдалося не одразу. За її навчанням стежать і за потреби допомагають майстри. Ну, з другого разу сіли і поїхали. Трішки страшнувато, коли витягуємо, буксировкою робимо, камази не можуть самі проїжджати. Ну, нічого, вроді би кажуть, нормально. Безкоштовні курси трактористок організовані за сприяння програми розвитку ООН в Україні та фінансової підтримки уряду Данії, розповідає спеціалістка з розвитку професійної освіти програми Валентина Смаль. Оскільки багато чоловіків перебувають в Збройних силах України, захищають Україну, потреба у трактористах дуже висока, і було вирішено спробувати запустити такий пілотний проєкт. Перед практикою жінки пройшли теорію в Снігурівському професійному ліцеї. Директорка закладу Вікторія Хомякова каже, на курси набрали 8 учениць. Що стосується умов, то колектив зробив все для того, щоб навчальний заклад запрацював. Ми підготували укриття, щоб це було безпечне місце, ми підготували навчальні кабінети і лабораторії. І хоча нині триває практика, слухачки курсів можуть за потреби звернутися за додатковою консультацією до майстра. Саме так зробила Марія. Розповідає про свою мотивацію стати трактористкою. Ну, по-перше, я люблю машини великі, це для мене все. По-друге, зараз піти навчатись – це дуже накладно, дорого. Директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська каже, запропонували міжнародній організації обрати для проведення таких курсів саме Снігурівку не випадково. По-перше, був попит саме в цій місцині. По-друге, людям хотілося, ми хотіли, щоб для людей була перспектива і була робота. Ми дуже добре і чітко розуміли, що на сьогодні там, де вони навчаються, багато замінованих полів, тому навчання ведеться виключно на території роботодавства. Навчання триває 6 місяців, розповідає майстер виробничого процесу Анатолій Космик. Третину займає теорія, весь інший час – практика на території підприємства. Далі на початку жовтня на учасниць курсів очікує іспит. До нас гостехнагляд приїжджає, да, значить, у нас там є питання по будові трактора і по здачі, і по правилам дорожнього руху. За словами Космика, на кожному блоці допускається максимум по 2 помилки. В іншому випадку – перездача. У разі успішного складання іспитів учасниці курсів отримують права тракториста-машиніста, а також свідоцтво державного зразка, говорить спеціалістка з розвитку професійної освіти програми розвитку ООН Валентина Смаль. Це перша група, яку ми набрали якраз в Миколаївській області. Зараз ми працюємо над набором групи і запуском навчання в Вінницькій області на базі Гущинецького професійного ліцею. За словами жінки, за 2023 рік вже запровадили більше 20 видів курсів на території України – від навчання електриків до підготовки медсестер. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаївщина.